і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віки. Амінь. Я вхопила Женю за ноги і сказала, не пущу. Я інвалід, батько інвалід, куди ви його забираєте, не пущу. А він мені виймає військовий квиток, показує, каже, мамка, уже військовий квиток на руках. За це я буду нести відповідальність. Мам, ну все одно ж комусь то треба батьківщину захищати. І він пішов. Повернувся він 27.07. Там на роботі, як проходили комісію, замітили, що в його фракція викида дуже низька. І він приходить з роботи і так, ну, втомлений, хекає, за груді хапався. Каже, сину, що ти так скапаєш? Він каже, душа болить. Каже, чого воно тобі болить, що там таке? Він каже, душа болить за пацанов, який там на передовій. От я сажусь, мама кушать, я кушаю, а я думаю, а що ж вони там кушають? Пішли ми до лікаря, положили його в госпіталь, потім в лікарню і так процес пішов. Сказали, що його дуже-дуже погано. І треба на пересадку серця 130 тисяч доларів. Ну, в його вже настільки прижаті були легені, що йому треба серце з легким було пересаджувати разом. Це вдвічі більше треба було грошей. Я кинулася кругом по інстанціях, по предприятиях, де він працював, все. Ну, я як риба билася об лід, і все безполезно. Хто там міг копійку кинув? Це було просто на підтримку, поки що, чуть-чуть на підтримку. 8 січня він помер. Сказали, мамочка, ви не хвилюйтеся, пересадку серця йому зроблять безкоштовно, а ви йому тільки насобираєте гроші, щоб йому було на, щоб це серце все прижилося. Женя був веселим, творчим, дуже спортивним хлопчиком, якого любили всі діти в класі, особливо дівчата. Я його пам'ятаю маленьким, гарненьким, який завжди посміхається. І з такого маленького, гарненького хлопчика виріс герой, яким ми пишаємося в нашому Житомирському міському колегіумі. Він, можливо, і не мріяв стати військовим, але так сталося життя. Але він завжди був захисником, розумієте? Захищав дівчаток, захищав і мене часом приходилося. Ну, так, по-дитячому. Він був отличним другом, дуже цілеустремленим парнем. Вместе ми займалися спортом, грали за наш клас, виступали. Ну, не знаю, дуже був крепкий парень. Дійсно, ну, надіжний друг, з яким можна було поділитися якимось секретом. Ми, у нас часто були змагання в школі, наприклад, там, з підтягувань. Там, і він був один з найкращих. Наприклад, він в класі найбільше там, підтягувався. Дуже був спортивний та міцний хлопець. І завжди такий, да, в нього був такий дуже міцний характер. Відрізнявся від інших.